Є запитання до влади завжди, є різкі запитання до влади, але сьогодні ми маємо обирати напрямок. Сьогодні ми маємо обирати нашу країну, ми маємо обирати нашу мову, єдину мову, ми маємо обирати напрямок до Євросоюзу, до НАТО, і через те ми, родини загиблих воїнів, за цю землю звертаємося до всіх, аби не зі злості, не всупереч всьому голосувати на виборах, підтримати Україну, підтримати діючого президента. Повторюю ще раз, у нас багато запитань, але ми готові втручатися, звертатися і щось міняти. Але ми просимо людей підтримати нашу країну.